Здаємо нерухомість в оренду. Що буде, якщо не платити податки? Як правильно заплатити податки? Які є підводні камені у здачі нерухомості в оренду? Всі ці питання ми комплексно будемо обговорювати в цьому ролику. Відео буде насичене та цікаве. Кому цікаво, додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Здача нерухомості в оренду – досить популярний вид бізнесу, який останнім часом переріс в можливість для українців інвестувати та накопичувати капітал. Українське законодавство пропонує три способи здачі нерухомості в оренду. Ви можете здавати нерухомість в оренду як приватна особа, ви можете здавати нерухомість як фізична особа-підприємець ФОП, а також можна здавати в оренду нерухомість юридичною особою. Зараз обговоримо кожен із цих способів здачі нерухомості в оренду, а також обговоримо супутні ризики, які є у здачі нерухомості кожним із цих способів. Досить поширеним і популярним способом здачі нерухомості в оренду є здача від імені просто приватної фізичної особи. Наприклад, якщо ви купили квартиру або якусь комерційну нерухомість, ви, звичайно, що як приватна особа маєте повне право передати її в оренду. При умові здачі в оренду нерухомості таким способом у вас виникає два основні податки. По-перше, блок перший, ви маєте подавати податкову декларацію про майновий стан та доходи і декларувати ті доходи, які у вас виникли. Внаслідок цих доходів, які ви задекларували в декларації, ви платите 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір, при цьому ЄСВ не платиться. Другий блок податків, який у вас виникає, це податок на нерухоме майно. На понаднормові квадратні метри вам потрібно буде платити від 1 до 1,5% від мінімальної заробітної плати. Наприклад, якщо у вас якась квартира, яка має понад 60 квадратних метрів, за додаткові квадратні метри ви в середньому будете платити 1% від мінімальної заробітної плати податок на додаткові квадратні метри. Причому ваша міська влада може збільшити або зменшити розмір податку на нерухоме майно. Якщо ж у вас якесь комерційне приміщення, то в середньому по Україні податок на нерухоме майно становить 1,5% від мінімальної заробітної плати за кожен квадратний метр. Знову ж таки, ваша місцева влада може збільшити або зменшити розмір цього податку. Податок на нерухоме майно фізичній особі, просто приватній особі, має самостійно нарахувати податкова та прислати податкове повідомлення рішення кожного року до 1 вересня. Якщо ж вона таке податкове повідомлення рішення не прислала, це проблеми податківців, вам ніякі податки тоді платити не потрібно. І декларації для того, щоб якось заплатити та нарахувати цей податок, чи подавати якісь повідомлення в податкову, вам також не потрібно, оскільки нарахування податку на нерухоме майно для приватних осіб лежить повністю на податківцях. До речі, якщо ви хочете більш детальніше розібратися із податком на нерухоме майно, я вже про це зняв велике відео, в якому все досить детально розповів. Якщо вам цікаво, обов'язково перегляньте його за посиланням в підкасті. Звертаю вашу увагу також і на те, що здача нерухомості в оренду має свою специфіку. Наприклад, якщо ви здаєте нерухомість в оренду до 3 років, цей договір нотаріально завіряти не потрібно, достатньо підписів з обох сторін. Якщо ж ви хочете здати нерухомість в оренду понад 3 роки, тоді обов'язково потрібно завірити такий договір, щоб він був дійсний в нотаріуса. Також, коли ви передаєте нерухомість своєму орендарю, або орендар здає і повертає нерухомість орендодавцю, обов'язково підписується акт приймання передачі, і в тому акті приймання передачі досить важливо фіксувати стан приміщення на момент передачі, а також на момент отримання. І якщо стан приміщення буде незадовільний, то на основі цього акту орендар або орендодавець можуть взаємно до один одного звертатися із претензіями та вимагати якусь матеріальну компенсацію. Звичайно, що здавати нерухомість в оренду від просто приватної особи зручно іншим приватним особам, бо це майже неможливо виявити. Але якщо у вас є задача здати в оренду нерухомість бізнесу, ФОПам або юридичним особам, з'являються певні труднощі. Ну, в першу чергу, треба розуміти такий принцип, як податкове агентство. Суть цього принципу полягає в наступному, що я поясню на прикладі. Умовно, у вас юридична особа хоче взяти в оренду магазин, і вартість оренди складає 10 тисяч гривень. Якщо юридична особа буде офіційно виплачувати вам цю оренду, а не просто десь там кешем, то тоді ця юридична особа із суми виплати в розмірі 10 тисяч гривень
гривень, зобов'язана самостійно отримати 18% податку на дохід та 1,5% військовий збір і задекларувати, що ці податки отримані та сплачені вам доходи в розмірі 10 тисяч гривень. При цьому на руки після цих податків ви отримаєте 8 050 гривень. Тобто, коли приватна особа здає приватній особі, якщо ви не подасте декларацію і вас не виявлять, від податків ви, звичайно, що приховаєтесь. Якщо ви здаєте офіційно бізнесу, то бізнес виступає податковим агентом і від податків приховати не вдасться. Хоча з практичної точки зору скажу вам, що бізнес досить рідко має прагнення брати в оренду просто в приватних фізичних осіб, оскільки не бажає здавати додаткові звіти та отримувати додаткові податки. Також давайте будемо реалістами, якщо ви здаєте просто своє якесь приватне майно в оренду, досить рідко хтось платить податки, тому хочу оцінити шанс ризику, наскільки ймовірно вас можуть виявити та зобов'язати сплатити цей податок, який ви отримуєте внаслідок здачі нерухомості в оренду. В Україні насправді майже немає ні штрафів, ні судових рішень за те, що приватних осіб штрафували за те, що вони ухилялися від сплати податку за здачу нерухомості в оренду. Але знову ж таки, я досить добре пошукав та спеціально для вас знайшов одне досить показове судове рішення, де приватну особу намагалися оштрафувати за те, що вона не сплатила податки за здачу нерухомості в оренду. Зокрема, ситуація в суді виглядала наступним чином. Податківці отримали від приватної особи декларацію про майновий стан та доходи, і ця приватна особа до декларації про майновий стан та доходи долучила договір оренди. Вона відзвітувала, що по цьому договорі оренди вона отримала певну суму. Звичайно, що вони переглянули цей договір і побачили, що на їхню думку, ймовірно, міг бути більший дохід, і вони вважали, що ця особа дохід приховала, в податковій декларації про майновий стан та доходи дохід занизила, в зв'язку з чим заплатила меншу суму податків. Звичайно, що ця приватна особа була не згідна з таким рішенням податківців і оскаржувала цей штраф в суді. Насправді, забіжу наперед, і першу інстанцію, і потім податківці апелювали апеляцію, приватна особа виграла, ось чому. Податківці справді мали на руках договір оренди, який сама приватна особа дала податківцям. Податківці не мали документу, який би підтверджував те, що приватна особа отримала більший дохід. На це, звичайно, що звернула увагу приватна особа і сказала, що насправді мені орендар заборгував певну суму грошей, тому я отримав суму меншу, ніж очікував по договору, і відповідно податки буду платити тільки з тої суми, з якої реально отримав на руки, оскільки вас протилежного доказу, як в податківців, про те, що я отримав більше грошей, немає. Відповідно, приватна особа просила суд скасувати цей штраф. Звичайно, що і перша інстанція, і друга інстанція, тобто апеляція, підтримала приватну особу і не дала податківцям накласти штраф. Як бачимо, ця ситуація виникла на основі того, що приватна особа, по-перше, сама добровільно подала декларацію, по-друге, сама добровільно долучила договір оренди, на основі якого отримувала прибутки. І тоді податківці почали вичитувати цей договір та шукати, до чого ж докупатися та як збільшити суму податків. Але приватна особа змогла відстояти своє право, бо жодного доказу податківців про те, що був отриманий реально більший дохід, не було. Звичайно, що на практиці, можливо, вона дійсно десь кешем отримала більший дохід, але оскільки податківці цього не змогли доказати, відповідно і оштрафувати, і накласти більшу суму податків, податківці теж не змогли. По суті, глобально, у нас є три можливі гіпотетичні способи, як податківці можуть вас оштрафувати за те, що ви ухиляєтесь від сплати податків за здачу нерухомості в оренду як приватна особа. По-перше, це тоді, коли податківці вас візьмуть в оренду нерухомість, заплатять вам гроші і побачать, що ви ці гроші не задекларували. Ну, в рамках реалій України такого я взагалі не бачив, не думаю, що таке існує, тому, скоріш за все, в цьому випадку шанс мінімальний. Другий спосіб, звичайно, що якщо ви самі податківці розкажете, що здаєте нерухомість в оренду, вони вас з радістю оштрафують і нарахують податки. Ну і третій спосіб, малоймовірний, це якщо вас здадуть сусіди, що ви здаєте нерухомість в оренду, але знову ж таки сусіди навряд чи будуть мати доказ того, що ви реально отримали цей дохід за здачу нерухомості в оренду. Як наслідок, оштрафувати приватну особу за те, що вона ухиляється від сплати податку за здачу нерухомості в оренду, майже відсутній шанс в податківців. Тому
Відповідно, приватні особи досить часто податок на нерухомість не платять, але для того, хто це розвиває як свій бізнес, хоче масштабуватися, хоче здавати нерухомість в оренду іншому бізнесу, виникають наступні ризики, про які ми зараз обговоримо. Ми проговорювали, що здати в оренду нерухомість бізнесу від приватної особи не так легко, та й бізнес не завжди хоче вас брати нерухомість в оренду, як просто в приватної особи. І найпростіший спосіб зареєструватися і здавати нерухомість в оренду офіційно – це реєстрація фізичної особи-підприємця. Ви можете зареєструвати ФОП на другій групі або на третій групі спрощеної системи оподаткування. На другій групі ви зможете здавати в оренду нерухомість приватним особам або всім, хто є платниками єдиного податку. Це можуть бути ФОПи-єдинники або юридичні особи-єдинники. На третій групі ви можете здавати нерухомість в оренду необмеженій кількості осіб і загальносистемникам, і єдиносистемникам, і приватним особам. Наприклад, якщо ви здаєте магазин в оренду якомусь ФОПу на спрощеній системі оподаткування, і у вас ФОП на другій системі спрощеної системи оподаткування, і при цьому у вас, наприклад, банк хоче поставити банкомат, то банк є підприємством на загальній системі оподаткування. І щоб здати цей банкомат в оренду, вам вже потрібна третя група. Друга група для цього не підійде. Крім того, для ФОПів є також ліміти площ, які вони можуть здавати. Житловий фонд ФОПи можуть здавати до 400 квадратів, а комерційний фонд ФОПи можуть здавати до 900 квадратних метрів. При цьому досить недавно ці ліміти збільшили, раніше ліміти були значно меншими. Якщо ті ліміти, які є для ФОПів по здачі нерухомості в оренду, вас не влаштовують, є для вас замаленькими, тоді вам потрібно підніматися на так званий третій рівень складності – це реєстрація юридичної особи. Якщо ви, наприклад, зареєструєте юридичну особу на спрощеній системі оподаткування, кількість нерухомості по відношенню до квадратних метрів, які ви можете здавати, буде необмежена. Можна чисто в теорії і 10 тисяч квадратних метрів здати абсолютно без проблем. На третій групі спрощеній системи оподаткування ви будете платити 5% від обороту, а щоб отримати собі кошти з юридичної особи в вигляді дивідендів, доведеться додатково заплатити 10,5% податку на дивіденди, який включає військовий збір та податок на дохід фізичної особи. Але на третій групі спрощеної системи оподаткування у вас є обмеження у вигляді 7 мільйонів обороту в рік. Якщо ваш оборот більший, доведеться переходити на загальну систему оподаткування для вашої юридичної особи. Вже на загальній системі оподаткування ви будете платити 18% податку з чистого доходу, 20% ПДВ, ну і звичайно, що якщо захочете отримати собі дивіденди, то доведеться заплатити 6,5%. Але зато кількість квадратури, а також об'єм обороту, який ви можете отримати на загальній системі оподаткування, по суті є необмежений. Крім того, не треба забувати, що юридична особа також має платити податок на нерухоме майно. В основному це 1 або 1,5% від розміру мінімальної заробітної плати за кожен квадратний метр. Крім того, юридична особа вже самостійно зобов'язана здавати декларацію та самостійно нараховувати собі цей податок. Не як в приватній особі, коли податківці нараховують вам це самостійно. До речі, останнім часом набуває популярності такий інструмент, який називається корпоративний інвестиційний фонд. Він, по суті, виступає казаном, куди декілька інвесторів скидаються грошима, купляють серію нерухомості, і з корпоративного інвестиційного фонду інвестори можуть отримувати дивіденди за здачу цієї нерухомості в оренду. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із всіма нюансами здачі нерухомості в оренду. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах, а попереду багато цікавого.